Перед вами людина, яка витрачає більше коштів на Аврору, ніж на їжу. Окей, тому ми сьогодні йдемо в Аврору дивитися Pinterest-товари і якісь новинки. Тут я ще була в надіях, що там будуть вау-бокси, але все, мої надії були марні, а хоча я просто сподіваюся, що серед цих коробок будуть вау-бокси. Перша річ, яка трапилася мені під руку, і я вважаю, вона виглядає так по-пінтерестськи. В мене в самої такі дві корзинки, і вони дуже гарно виглядають. Просто коли бачу ці тарілочки, я не знаю, чому вони мені так подобаються, але так вони естетично виглядають, так ще й коштують недорого. Ці стакани, мені здається, вже всі показували, але я ще раз покажу, можливо, хтось не бачив. Ходжу я така по Аврорі, і потім я бачу нову косметику Grace Day. Це корейська косметика, там були креми для рук двох видів, потім ще я побачила нові маски, патчі та пінку для вмивання. Я була в шоці, я тепер це все хочу. Побачила прикольні крабіки для волосся, ось такий маленький, і ось така квіточка. Хто там каже, що в Аврорі все розкидано, просто подивіться на цей відділ з канцелярією. Я була в шоці, побачила там такий набір ручок, на жаль, мені це не потрібно, але якщо б я ходила в школу, просто купила би 100%. Такі гарні скетчбуки, так ще й по низькій ціні. Ось такий блокнот, в якомусь би іншому магазині я б його купляла за 400 гривень, а тут він коштує 119 на хвилиночку. Я просто жалкую, що я це побачила, 100% це куплю. Не зараз, так потім. Подивіться, як гарно виглядає це дерево.